героїв Майдану бачила безліч заходів, флешмобів та концертів. Цього разу мешканці Дніпра могли спостерігати дійство, яке влаштувала грузинська діаспора міста на честь Дня незалежності країни. 20-хвилинна хореографічна постановка, величезний грузинський прапор. Так вітали своїх земляків грузини Дніпра. Кожен рік проводять праздник. В этот день всегда мы его ждем с радостью, с счастьем. Много готовимся, много репетируем. Вот в этом году у нас возникли такие сложности, да, во всем мире. Поэтому, к сожалению, мы его отметить не можем с таким размахом, как отмечали его раньше всегда. Но для того, чтобы его отметить, не обязательно находиться в каких-то супер-класних і розкошних там условіях. Історія Грузії та України схожі, не дивлячись на відстань. Як говорять грузини, ми одна велика родина, схожа за духом. Підтримати танцювальний марафон прийшли дніпряни. Всі вони вітали Грузію із Днем Незалежності. Грузія в Дніпрі звучить, танцює, грає, учиться. Вместе со всеми украинцами мы не разделимы. Понад 10 музичних композицій. Їх без перестанку танцювали 20 хвилин. Долучитися до флешмобу міг кожен бажаючий. Праздник живе внутрі тебе, якщо ти щасливий, якщо ти радуєшся і вспоминаєш об этом дні, то неважно, де ти будеш знаходитися, ти завжди будеш рад і завжди будеш це праздновать в душі своїй. Наталія Гейман, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».